Вітаю! Це «Обережно, зомбоящик». Мене звати Анастасія Норіцина. І у цьому випуску про те, як Росія реагувала на затримання кума Путіна Медведчука. Ну і, звичайно ж, втрату російського крейсера «Москва». Поїхали! Затримання Віктора Медведчука – топ-новина цього тижня не лише в українському інформпросторі, але й на російському зомбоящику. Медведчук – це кум Путіна та давній агент Кремля. Тож пропозиція обміняти його на українських полонених усіляко обурила пропагандистів. Зеленський фактично об'явив діючого депутата своєї країни, чоловіка з українським паспортом в кармані воєнно-пленним. Є питання до його адекватності? Дмитрий Медведев, кстати, комментируя ситуацию с Медведчуком, назвал, цитата, «уродцами» представителей украинской власти и намекнул, что им теперь стоит оглядываться по сторонам и крепко запирать двери на ночь, чтобы самим не оказаться в числе обмениваемых лиц. Кремлівські посіпаки одразу почали звинувачувати українську владу у нібито катуваннях опозиційного політика. А ще заявили, що СБУ його викрала навмисно і зробила це у перші дні війни. Медведчука, судя по фотографіям, питали. Собственно, від Медведчука, посмотрите просто фотографії людей, які виходили з концлагеря. Взгляд затравлених болью. От ізбивали старика. При том, что было понятно, это старик, дома у которого Зеленский гостил. У жены этого старика, телеведущей, были хорошие отношения с Зеленским, со всей его командой. Медведчук им помогал. Понимаете, вот уровень этого подонка? Віктор Медведчук роками працював в інтересах Росії. А з початком війни підозрюваний у державній зраді, ще й втік з-під домашнього арешту. Виктор Вадимович не нарушал никаких законов Украины и не покидал ее территорию. Это смешно. Не втік політик з України, бо не дала такої можливості Служба безпеки. Натомість сама Оксана Марченко виїхала ще напередодні вторгнення. І за весь цей час жодного разу не прокоментувала війну з Росією. Зараз же любляча дружина сидить у Москві і заявляє про політичні переслідування. Боже! Яке кончене! На затримання Медведчука відреагували і у Кремлі. Щоправда, не безпосередньо його кум, а пелька Путіна – Пєсков. Ніяких закулісних відносин з Росією Медведчук ніколи не мав. Якщо б в своє час ці його ідеї і ідеї його партії учитували державні політики України, то ніякої воєнної операції не було б. Мабуть, так, бо опезажівці добровільно здали б Україну. А от те, що на Росії відкидатимуть усі зв'язки з Медведчуком, жодних сумнівів. Застерігаю, це маніпуляція. Що стосується обміну, о котором з таким жаром, пилом, удовольствием заговорили різні діятелі в Києві, Медведчук не являється гражданином Росії. Він не має ніякого відношення до спеціальної воєнної операції. Ось так кум Путіна виявився непотрібним самому Путіну. Ой, як незручно вийшло. Ще одна позитивна новина цього тижня. Саме грозне оружие Росії, флагман Чорноморського флоту, крейсер «Москва», нарешті пішов туди, куди його відправляли наші прикордонники. Крейсер «Москва» затонув. Росіяни ніколи не визнають, що в їхню гордість поцілили українськими «Нептунами». Бо це катастрофічно принизливо для окупантів. Тож одразу після повідомлень про удар України пропагандисти сказали – Київ бреше. Пізніше телеграм-канали написали, що крейсер на ходу і що його неможливо потопити навіть 20 ракетами. Ба більше, киваючи на дані Пентагону, корабель начебто дістався Севастополя. Але насправді американське Міноборони говорило, що крейсер лише намагається дійти до берега. Ну а вже коли стало зрозуміло, що він нікуди не дійде, в РФ вигадали нову байку, що на борту військового корабля здетонував боєкомплект,
Через це сталася пожежа, але... Очаг локалізован, взрывы боеприпасов прекращены. Основное ракетное вооружение не повреждено, экипаж удалось эвакуировать, крейсер сохраняет плавучесть. Та все ж згодом довелося визнати, що їхній крейсер став підводним човном. При буксировке крейсера «Москва» в порт назначения из-за повреждений корпуса, полученных в ходе пожара, корабль потерял устойчивость, сообщает Минобороны РФ. Ну и, собственно, в условиях штормового волнения моря крейсер «Москва» затонул. Крейсер «Москва» — это абсолютный повод для войны. 100% это флагманно. І здесь думати нечого. Здесь нужна ответка. Вже наступного дня ворог вирішив, мабуть, мстити за Москву і обстріляв свою територію, щоб звинуватити в цьому Україну. Видим попытки диверсій і нанесення ударів українськими військами по об'єктам на території Російської Федерації. Якщо такі случаї продовжаться, то вооруженими силами Російської Федерації будуть нанесені удари по центрам прийняття рішень, в тому числі в Києві. Рашисти розповідають, що нібито українські гелікоптери залетіли на територію Брянської області і обстріляли село. Але послухайте самі розмову окупанта зі своєю дружиною. Тут те саме. Сказали, що це 7 жертв, ну, 7 пострадавших все-таки є от по цій бомбі Климова. Снарядка трупу. А? Це наші херачат. А зачем наші? Так делают, для того, чтобы он типа шохахлы провоцирует, и вот поэтому нападает. Очевидно, що Кремлю байдуже не лише на своїх військових, а й на цивільних росіян, які також постраждали від обстрілу своїх захисників. Це був «Обережно, зомбоящик». Дивіться нас, щоб берегти себе від московицьких фейків. До зустрічі!